грають, списують, в соцсетях сидять, все. Гулять в ігри. Хто-то грає, хто-то іщет інформацію. Грають в ігри. Для чого школярам смартфони? Ось запитання, на яке відповідають коростенські учні, серед яких, напевно, немає жодного обділеного телефоном. З ними хлопці та дівчата просто нерозлучні. А на уроках буває, що користуються? Так. Да. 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 Що роблять? Грають телефоном, ГДЗ залазять. От мій клас, наприклад, грається на телефонах і за цього погані досягнення. Грають в ігри. На перервах? Да. Да. І на уроках. І на уроках. На уроках так? Да. А що кажуть вчителі? Ну, вони забороняють. Але це не діє? Ні. Навіть їм вчителька не дозволяє, але вони граються. Навіть на перерві цілими перервами граються. Ще є такі учні, які взагалі нічого не вчать, і просто і вдома на телефонах, і в школі на телефонах граються. І навіть не слухають. Ну да. Кік. А що, як заборонити брати до школи гаджети? Таку ситуацію ми попросили уявити тінейджерів. Звісно, вони проти, але які в них аргументи? Потрібні вони вам? Да. Для чого? Ну, як мінімум, щоб списувати. Як мінімум. Якщо ти не зробив домашку, можна в телефоні подивитися, підготуватися. Заборонять брати з собою в школу мобільні телефони. Як ви до цього поставитесь? Буде дуже погано. Це дуже плохо. Негативно. Для школярів це буде погано, їм буде не цікаво бути на уроках. Ні, ну комусь, можливо, потрібні мобільні телефони. Навіщо забирати? Ну, не знаю, батькам подзвонити. А ви часто телефонуєте батькам в школі? Ні. А взагалі є якісь плюси від того, що діти ходять з мобільними телефонами? Ні. Немає ніяких? Ні. А ви батькам часто дзвоните у школі? Ні. Ні. Ну, може, деякі учні стануть краще вчитися, не гуляти на телефонах на перерву, на уроки. Заважають все-таки телефони в навчанні, так? Да. Ну, да. Але треба давати телефони, щоб дзвонити з дорослими, якщо можна. Ви часто батькам в школі телефонуєте? Да. Іноді. Ну, ні. А що за ігри на телефонах, розкажіть? Clash Royale нове. Да, Clash of Clans. І що там потрібно робити? Проти ворога воювати. Clash Royale. Що там потрібно робити? Создавати свою колоду, там, атакувати. Це карткова гра? Так. Да. Угу. Без телефона, как бы, это уж неплохо. Может, там подручники, как бы, там. Ну и позвонить там. У вас подручники на телефонах? Ну, у некоторых, да, на планшетах, на телефонах. Багато книжок, які, наприклад, якими я читаю, якими користуюсь на моєму мобільному телефоні, тому що зараз книжки дорогі. Реально подивитись на ситуацію, то так, інколи вони відволікають. Але за допомогою телефону можна війти в інтернет, де, ну, а інтернет – це безмежне джерело знань. Ми ні до чого не закликаємо, нікого не засуджуємо та не заохочуємо. А цим відео лише констатуємо факт – без гаджетів сучасні школярі життя не уявляють. Сталося це за останні 17 років, адже мобільний зв'язок у Коростені з'явився лише у 2000 році. Питання лише у тому, як від технічного прогресу брати тільки корисне. Над цим повинні задуматись і школярі, і освітяни, і батьки.